На маршруті Хус-Шаян-Вишково-Буштину відновлять 14 мостів. Там підрядник вже влаштовує верхній шар щебенево-мастикового асфальтобетону. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Поточний середній ремонт реалізовується в рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Окрім того, в межах автошляху верхній шар асфальтобетону влаштували від міста Хус до селя Вилятино. Між селами Вилятино та Шаян – нижній шар асфальтобетону. На окремих ділянках, аби підсилити основу, підрядник встановив георішітку. Згідно з даними Служби автомобільних доріг у Закарпатській області, ще один масштабний етап робіт – початок ремонту мостових переходів, яких на маршруті протяжністю 23 кілометри аж 12. Ще два мости виведені в окремі об'єкти, які також відновлять завдяки національній програмі, прокоментував Мирослав Білецький.